Торговий ювелірний дім «Галіодор» разом із першим кабелем визначило останнього, третього переможця новорічного розіграшу. Умовами акції було зареєструвати чек на ювелірні коштовності від 1000 гривень із 15 грудня до 5 січня 2019 року. Переможця визначили за допомогою сайту Random.org, а щасливицею стала жителька Мукачева Мирослава Логунова. Дякуємо, що взяли участь у нашому розіграші. Бажаємо і надалі приймати участь. Хай вам щастить. Дякую. Дуже гарно. Це ваш подарунок. Напередодні Нового року я шукала подарунок для ювілею. І от знайшла його в цьому магазині. Оці сережки до ювілею. Дали гарну скидку. Я дуже їм вдячна. Пані Мирослава перемогу вважає дарунком долі. Адже жінка неодноразово купувала коштовності саме у цій ювелірній крамниці. Прикрасою задоволена та збирається подарувати її внучці. Ну, дуже ніжна, дуже гарна. Буду мати для внучки гарний подарунок. Це є одна із найстаріших фірм в місті Мукачев. Люди, котрі займаються золотом, якраз це їхня родинна справа. Безумовно, дякую першому кабельному за проведення розіграшу. Усі три золоті ланцюжки разом із подарунковими новорічними атрибутами потрапили до рук щасливих власників. А за проведенням наступних розіграшів слідкуйте на наших сторінках у соцмережах.